саду, в саду соків ще вече. Ой, дай, же мамка синкове кучері чеше. Ой, дай, же як роще сала кучері ясні. Ой, дай, же понад чоло кусеці ясні. Ой, дай, же стає мамка синка питає. Ой, дай, же де ти синочку нині йдеш? Ой, да, же дай мені, а йду, йду до дівчиноньки. Ой, да, же до дівчиноньки та зарвучи.